У Верховній Раді серйозно перейнялися здоров'ям українців. Тобто планують збільшити штрафи для тих, хто курить у людних місцях, до 340 гривень. За повторне порушення із курців стягуватимуть майже 700 гривень. Крім цього, депутати хочуть розширити список місць, де не можна буде палити. Відтак, любителям цигарок заборонять палити біля під'їзду, на входах і виходах із житлових будинків, торгових центрів, дитячих установ, магазинів та підприємств. Більшість людей таку ініціативу підтримують, от тільки люди бояться, що цей закон, як і попередній, не працюватиме, адже курити в громадських місцях заборонили ще у 2012 році, однак штрафують за це вкрай рідко.